Земля – найцінніший скарб українського народу. І вже з 1 липня поточного року її можна буде продавати та купувати. Нині на Хмельниччині налічується понад 1500 сільгосппідприємств, з них 1095 – фермерські господарства. Більшість із них родинні. Зокрема, в Україні понад 4 мільйона малих та середніх фермерів та сільгоспвиробників. Вони найбільше обурюються прописаними умовами, за якими діятиме відкритий ринок землі. Його називають недосконалим та вбивчим для малого та середнього бізнесу. Малі сімейні фермери і дрібні фермери, вони просто не зможуть створити конкуренцію в тому плані, що сьогодні не наведений порядок в суді, немає механізму чіткого підтримки фермерських господарств. І таких недоліків називають ще чимало. Україна не готова до запуску ринку землі з липня цього року ні технічно, ні законодавчо, ні організаційно, ні фінансово. Натомість ризикує повторити досвід приватизації 90-х років, але із землею, коли народ опиниться біля розбитого корита. Тому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вимагає проведення всеукраїнського референдуму щодо запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення, аби владці почули реальні думки українців. 75% людей сьогодні проти продажу землі в Україні. Нам також потрібно усвідомити, що сьогодні в умовах фактично війни, пандемії, рейдерства, високого рівня корупції, нігілізму правової, судової системи. Це, як мінімум, було би нерозумно, а якщо говорити реально, то це ще й злочинно в цих умовах здійснювати такі речі. Нині депутати ВО «Батьківщина» підготували звернення до президента, Верховної Ради та ЦВК. Таким чином вони прагнуть підставити плече людям, які не хочуть бути ошуканими діючою владою. Ми будемо за 90 днів збирати підписи для проведення референдуму. По всій Україні ми маємо зібрати 3 мільйони підписів. Ми запрошуємо долучатися всіх, ми вже долучили багато громадських організацій, ініціативних груп, долучатися всіх до збору підписів. Не тільки це все ініціює партія «Батьківщина», а також і інші партії виступають проти цього закону. Долучитися до ініціативи можна, зателефонувавши на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані.